Досить часто до нашої редакції звертаються сумчани, котрі скаржаться на непрацюючі підйомники. Одним ліфти відключають на кілька тижнів, інші змушені обходитися без підйомників впродовж 2-3 місяців. Однак все це не про героїв нашого наступного сюжету. У одній з 9 поверхівок на Заливній, лише уявіть, обходяться без ліфтів 25 років. А ось у департаменті інфраструктури стверджують, простіше переселити усіх людей до інших осель, аніж починати там ремонт. То що не так з ліфтами та чи варто мешканцям будинку збирати речі, розбиралася наша Маргарита Сахно. У двох під'їздах у будинку 29 на Заливній чверть століття не працюють ліфти. Тут навіть вже немає кнопок виклику підйомників, а самі кабіни перетворилися на смітники, у яких можна знайти загублені парасольки, старий одяг та купу паперу. Пенсіонери, котрі живуть на 9-му поверсі, на вулицю виходять один раз у 3 дні. Я приходжу до сестри, принесу буханку хліба, тому що їй 83, ноги болять, вона не може ходити. Ото зійде з палками, єлі-єлі, а тоді 3 дні відлежується, щоб купити буханку хліба. За ці 25 років мешканці будинку вже встигли виховати дітей. Тепер у них підростають онуки, а ліфти як не працювали, так і не працюють. Мамочки з колясками дуже багато. Сама тут вже двоїх родила і таскала коляски на 7-й етаж. На 8-й етаж таскають, на 9-й етаж теж таскали коляски. Просто красота. Приходиться на вихідні брати внуків, теж тягаємо і коляски, і велосипеди, і всі ігрушки, і на 4-й, і назад. І буває по кілька разів. Ви ж прекрасно розумієте, що дитина то в туалет захотів, то піти, то це. І приходиться по кілька разів. А вже ж, як говориться, возраст не тот. Мешканці будинку неодноразово зверталися в усі підстанції. Робили це і за часів колишньої влади, зверталися і до діючої. Проте у відповідь отримували лише обіцянки. У департаменті інфраструктури міста нам повідомили, що вони відремонтувати ці ліфти не можуть. Там нахил дуже великий шахти ліфта, тому його фактично неможливо там навіть встановити, щоб він їздив. Наразі поки немає в мене шляхів вирішення. Також у департаменті інфраструктури міста нам повідомили, що будинок перебуває в аварійному стані. Тому розглядається питання щодо переселення людей в інші помешкання. Проте на це потрібна чимала сума коштів, якої у бюджеті міста на цей рік немає. Тому обіцяли розглянути це питання у наступному році, коли затверджуватимуть бюджет розвитку. Маргарита Сахно та Олександр Олексінко. Новини СТС.